міністра внутрішніх справ України. Ви вчора бачили ситуацію з роботою Міністерства внутрішніх справ, з роботою Національної поліції, Національної гвардії України, Державної прикордонної служби, наших рятувальників, які забезпечували процес перевезення наших громадян України з Китаю, і для того, щоб вони відбули тут двотижневий карантин. Що я на сьогоднішній день? Так, не з кращого боку, на жаль, вчорашній день не став днем такого прориву України як культурної держави, як держави з високим ступенем людяності і свідомості. На жаль, частина наших громадян не зрозуміла те, що всі громадяни України у нас користуються однаковими правами. І завдання держави не скільки думати, допомагати людям чи не допомагати, а завданням і обов'язком держави є шукати способи, як можна допомогти будь-якому громадянину України, який опинився в скрутних життєвих обставинах.